Івано-Франківському коледжі ресторанного сервісу і туризму вже 8-й рік поспіль з великим зацікавленням і успіхом відбувається кулінарний конкурс «Родинна страва». Його родзинка в тому, що учасниками є студенти разом з татами, мамами, сестрами. Ось Олександра Стефанюк поруч з татом готує картоплю по-селянськи. Це їх сімейна страва, автор пан Володимир. Я називаю таку своєрідною лінивою стравою, таку, тому що ми в основному готуємося вона в неділю. Тоді, коли хочеться відпочити від цього цілого тижня, і щоб вона швидко була приготовлена, і тим не менше додала, як би сказати, з певного задоволення, щоб її нормально з'їсти по обіду. Це просто проста страва, картопля по-селянськи запечена в духовці. Тобто те, що дозволяє робити декілька речей зразу. І плюс до неї додаток такий. Печериці з курячим філе в вершках. Воно тоді виходить таке більш-менш таке масненьким. І плюс сирничків на додаток, як то кажуть, на десерт. Вікторія Салаш з села Підлісся Тисменицького району готує разом з мамою Світланою на гарячі доруни і соус м'ясний з грибами. Ми з мамою його придумали і на кожні різдвяні свята ми його готуємо. Із села Старі Богородчани приїхала Світлана Олексин, щоб допомогти своїй донечці Олесі у кухарському фестивалі. Ми готуємо печеню по-домашньому. Цю печеню ще готувала моя прабабуся за своїм рецептом. І вже з року у рік, на Різдво, кожного року ми готуємо цю страву. Це свинина, запечена з хлібом. Спочатку ми маринуємо свинину, там просто так сіль, перець, і потім хліб ми перемішуємо з яйцями, сіллю. Він має постояти. І потім це все запікаємо приблизно 6-8 годин при дуже низькій температурі. Ну, бабуся запікала в печі, але ми зараз запікаємо в духовці. Ще однією особливістю цього кулінарного герцю є те, що змагаються не лише майбутні кухарі, але й менеджери, офіціанти, туроператори, покоївки й економісти. В нашому навчальному закладі проходить великий захід, родинний захід, це є родинна страва, який започаткований, вже проходиться в 8-ме за ініціативи Віри Іванівни Кузнєцової, директора навчального закладу. Ми бачимо, що наші студенти разом з своїми батьками працюють на кухні, передають традиції українські, батьки передають своїм наступним поколінням народні страви. Вперше побувала на такому гарному фестивалі, дуже враження переповняють. Дуже приємно, що молоді спеціалісти, молодим спеціалістам допомагають їхні батьки. Дуже гарно, коли це і тато, і мама. Страви, бачу, виходять дуже гарні. Ну, скуштуємо, будемо вивчати і смакові властивості. Ілля Удут вчиться на першому курсі, планує опанувати три спеціальності – кухаря, офіціанта і бармена. Щоб проявити своє кулінарне вміння, покликав на фестиваль бабусю Ніну Михайлівну. Саме національне блюдо і саме любиме – це як українське, це як сало, то є картошка, бульба наша. З бульби готують багато блюд – і жарене, і варене, і парене, і печене. Бульбу дуже всі поважають.
але дуже всі люблять, і особливо діточки, це наші дирунці, дируни, тому що вони, навіть коли їх готуєш, то вони настільки вже своїм ароматом, вони визивають такий смак у людини і таку притягу, що дуже-дуже люблять за їх румяну шкірочку і за дуже смачну страву. Але ми у нас в сім'ї, ми готуємо наш королівський дирун. Це дирун великий, який має начинку, всередині має начинку. Ми спочатку його обжарюємо з двох сторон до скориночки золотої, а потім всередину готується начинка. Це куріне м'ясо і гриби у сметанному соусі. Потім це закладуємо всередину, закриваємо дирун і зверху поливаємо грибною підливкою. І прикрашаємо, потім під кінець іще твердим сиром, він розплавляється, дуже смачно, ситно, гарно, недорого і завжди все є в сім'ї. Юрій Кіпещук, майбутній маркетолог, у кулінарному конкурсі змагається не вперше. Разом з мамою готували плацінди. Ми маємо молдавське коріння і ви не вийдете з будинку молдавана голодними. Вони обов'язково вас гарно нагодують. А чому саме плацінди? Тому що ця страва буде досконалою тоді, коли кожна плацінда буде тулитися одна до одної у каструльці і переходитися своїм теплом. Так як в родині ми повинні передавати свою любов та тепло одне одному, так само і ця страва повинна віддати своє тепло одне одному. І тому вона буде досконалою. Це є прісне тісто. Її важко буде приготувати людині, яка не знає її. Тому що секрет у тому, щоб якнайтонше розкатати це прісне тісто до газети, до рівня газети. І накладається різна начинка. Картопляна, капустяна начинка. Можна імпровізувати, звичайно. І випікати на олії в сковорідці. Саме процес приготування, щоб докладати туди якусь велику свою допомогу, я не докладав. От збоку завжди спостерігаю, як мама готує, але так, щоб допомагати, ні. Можу нарізати картоплю, капусту, щось таке, заготовку якусь зробити для страви. Це я завжди роблю. А сьогодні? Сьогодні я і заготовку робив, і обжарював, і допомагав мамі це все розкатувати, подавав інгредієнти. Цікавіше набагато. Чимало гарячих страв, салатів, десертів було приготовано на фестивалі «Родинна страва». Справедливе журі не могло натішитись і насмакуватись чудовими наїдками. А потім було урочисте нагородження, вітання, тріумфування і, звичайно, дегустація. І ми там були, гарячий шоколад пили, не танцювали, але разом з усіма співали.